так озвучьте, будь ласка. Ну, прошу перенести розгляд справи. Розгляд справи? Да. Ну, чого? Ви просто перенесли? Ну, не знаю, вам віднію. Ви ж мене остановили. Согласно тому, що ви остановили. Розгляд справи согласно того, що ми вас зупинили? Ну, так. Да. Ну, ви ж мене остановили. Я вас щось не розумію. Можливо, вам скористатися допомогою фахівця, як ви і просили це? Ви дочекались фахівця? Ні, вони мені сказали, щоб я... Вони? Фахівці з галузі справи? Так, да, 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 що, да. Яку вам допомогу надали кваліфіковану? Що... Щоб я попросив перенос справи. Перенос справи? Так. Да. Да. Добре, я вас почув. Перенос справи відносно чого? Не знаю, ну ви ж відкрили. Ну для, ви чого, ж для чого вам потрібно? Ну, я, з якої, ви ж мене остановили. Так, ми вас зупинили. Ну, у мене є законні вимоги. Законна вимога була вашої зупинки. Не знаю, ну це ж діло юриста вже. От я для цього і прошу, щоб ви зробили перенос. Ні, ну справи. У вас є ходатайство. Законна вимога була зупинитися чи незаконна? Я не юрист, я в этом не понимаю, поэтому я попросил перенос розгляду справи. Перенос розгляду справи. Ну, хорошо, це да. Добре. Перенос розгляду справи стосовно чого? Ну, ви мене остановили за що? Ну, як це за що? За що не останавливають? Зупиняють з якоїсь, ну, з якої причини? З якої причини? Згідно постанови Кабінету міністрів, я ж вам її озвучив. Так. Так. Ми з вами ознайомлювалися, велась відеофіксація, так. Я вам підказав, ви прочитали, впевнили, що так, це дійсно є. Так. Так. У мене всі документи є. Які саме у вас є документи? Ну, ті, що ви у мене попросили. Ну, ті, які зазначені в пункті 2.4 ПДР України, ті, які ви зобов'язані надати на вимогу, так? Вірно? Так. Да. А саме? Я вам показав. Водійський, реєстраційний та страховий поліс. Він у мене є. Будь ласка, надайте. Згідно пункту 2.4 ПДР. Його показують тільки в двох случаях. При ДТП і при составленні протоколу. Так, я вас почув. Да. Согласно закону о страховані. Згідно закону о страховані. Да. Дивіться, а як так може... Ну, ви можете мені це ознайомити, показати, де це прописано? Ви стверджуєте, що це прописано згідно закону про страхування. Да. Так? А ви можете мене ознайомити? Ну, я вас не зобов'язаний це робити. Я не кажу, що ви зобов'язані. Ви просто стверджуєте, на щось опираєтесь, вірно? Да, ну, так, мені, як мені сказали юристи. Поэтому я прошу перенести, ну, тобто, розгляд справи. Ви не можете свої слова підтвердити жодним чином. Я їх не обязан. Та саме, закон Конституції, стаття 63. Я не зобов'язан, що то вам доказувати. Стаття 63 не про зобов'язання, ну, щось докажете. Не свідчити проти себе. Ні, там прописано, що ви можете не надавати інформації, ну, відносно от, себе, своїх близьких. Ну, я її використовуюсь, да, я її використовую. Проти відповідальності за це. Проти себе, да. Ну, ви можете не надавати, але це ж не інформація відносно вас. Ну, розумієте? Я використовуюсь. Це інформація відносно страхового поліса. Ну, це ж інформація у загальному доступі, вірно? Це ж не таємна інформація. Тобто ви кажете, що є такий пункт, да, якийсь в законі там про страхування. Ну, ви все прекрасно знаєте, ну зачем ви это... Що, ну, саме я знаю? Ну, що закон на моїй стороні, що ви на не маєте... На вашому боці закон? Так, да, що ви не маєте права його, на вашому боці його спрашувати, тому що він пред'являється тільки при двох случаях. При ДТП і при составленні протоколу. Можливо, в УДІ. Бачите, може, ну, в мене можливо, є якась прогалина там, в знанні законодавства. Можливо. Бачите, у вас є... велика можливість, ну, давайте ви... доказати мені, що я недосконалий поліцейський. Ознайомте мені, будь ласка, з цим пунктом. Я не зобов'язаний це робити. Ви можете все прекрасно підкріпити свої слова фактами. Зрозуміло? Ну, так, я розумію. Я... Вірно? Я вам нічого не зобов'язаний. А я не кажу, робити, що ви мені щось зобов'язаний. Так само я вам нічим не, ну, зобов'язаний. Вірно? Вірно. Да. Так, отже, ви хочете зробити перенос розгляду справи з причини... Тому що мені нужні юристи. Я ж не проти, будь да, ласка, чекаю. Ну, і вони тоді приїдуть, коли ми перенесемо розгляд справи. Вони зараз приїхати не можуть. Вони попросили, щоб перенесли діло. Щоб розгляд, розгляд справи було, да, перенесено, щоб, да, ну, вам юристи рекомендували зробити, да, перенос розгляду, да, справи з причини того, що вони зараз вам не можуть надати кваліфіковану, як я зрозумів, да, юридичну допомогу. Да. Все, я зрозумів. Добре. Да. Зараз тоді ви
будете заповнювати перенос розгляду справи, перенос будемо робити. Хорошо. Все згідно діючого законодавства, це ваше право. Читайте, будь ласка. Хорошо. Так, друзья, всем привет, добрый вечер. В общем, наш подписчик обратился к нам по поводу того, что товарищи полицейские на якобы блоках остановили человека для ТЦК, да? Да, вместе с военкомбатчиками, да. И он обратился за юридической помощью. Да. Вот. И сегодня мы будем рассматривать дело на улице. Доброго вечора. Усі в зборі? Да. Розпочинаємо. Добре. На улице будем? Так. Щось мешає. Мені, пожалуйста, стол і стульчики, адвокатів, мені треба робоче місце. Я за вас рад, нічого не зобов'язую вам стульчики, столи. А вас зобов'язує, що в таких умовах розглядати справу? А я на улице в яких умовах розглядаю? Ну, холодно. Ви можете все, що завгодно. Ви хочете перенести? Я хочу, ні, ми не хотим. Я з адвокатом розмовляю. Я хочу, щоб ви забезпечили належні умови. Мой вихід потім. Добре, звертайтесь до департаменту. Мої повноваження, якби не входять стульчики, стулять. Не входять, ви переконані? Мої повноваження? Ви переконані? Так. Що ви не закон і правильно сповнений, де я не читав, що ви не зобов'язані вам стульчики. Ви не повинні приміщення якесь. Особисто я? Приміщення. Особисто ви призначили. Особисто я не повноважую. Ви призначили розгляд справи на вулиці в 9 часов вечора? Так, і що? Ви вважаєте, це нормально? А що вас не влаштовує? Ми не влаштовуємо. Ми не влаштовуємо, що ми на вулиці, ми влаштовуємо, що поза робочий час, і ми не влаштовуємо багато іншого. Чого саме зараз? Дивіться, коли я спілкувався з порушником, я задавав... З порушником? А хто порушник? Ось, є порушник. Він порушник? Так. Чи особа, яка притягається до відповідальності? Він порушник? Ні. Це не допускається таке? Ні. Порушник, це відносно нього вже є або судове рішення, або ваша постанова. Коли це порушник. Може не порушник, а винуватець? Ні. Ви не путаєте? Не путаю. Правопорушник – це особисто. Хай буде по-вашому. Це по закону, а не по-моєму. Це особа, яка притягається до адміністративної відповідальності. Тобто ж не порушник, а винуватець, так? І не винуватець. Особа, яка притягається до адміністративної відповідальності. Це порушник, зараз ми будемо це розглядати. Це доведено? Будемо доводити. Кого доводити? Підкажіть, що кого доводити? Кого доводити? Що ви доводите? От де я маю зараз показати вам свої повноваження, що я адвокат? Можете мені так показати, що вам до цього потрібно стілити? Мені для цього потрібно десь розмістити свої речі. Документи. Будь ласка, давайте тут лавочки є, знайдемо. Лавочки? Вас влаштує? Пішли до лавочки. Давайте підемо, будь ласка. Я ж не проти, будь ласка, лавочки. Друзі, це перший дзвінок необразованості мусорів. Вот так вот они позволяют себе. Давай, чтобы я. Пока я культурно общаюсь. Я культурно общаюсь. Я культурно общаюсь. Кто такие мусора? Я культурно общаюсь. А угадайте, ты что там про мусоров кажешь? Это кто такие? Я говорю, культурно общаюсь. Ну такое спорное питание, что культурно. Давай представиться для начала, кто ты будешь, холоп. Да не кто, а вы. Я для нас. Вот как ты подошел. Вот так как ты подошел. Так вот ты ответы получаешь. А как надо вот так как ты по-скотски поступил, ты человеку назначаешь на 9 часов вечера еще. Раз. На лавочке. Раз. На еще. Уважение есть к людям? А ну скажи на кого. Питання, чи вас влаштовує на 9 годину? Ні, вас ви поставили запитання, мій відеозапис. Ви вибираєте на 21 чи 22 годину? Так. Ви тільки оце, це тоді, це тоді, коли я можу призначити і приділити особисте своє. Да ну ладно. Так. А в скільки? Да ну ладно. У мене я заступаю в нічну зміну. І що? І що? І що, що ви заступаєте? Я ж не зобов'язаний своє особисте час. А я заступаю в нічну зміну. Ми робимо. Так ви ж адвокат, ви заступаєте, мабуть. А мені платять за мій робочий за час. Розумієте? Ви на я ж не зобов'язаний перебувати поза робочий час, розглядати адмінматеріали. Так, а чого ви не призначили на другу годину ночі? На другу годину ночі? Ну, да. Це вже є порушення комендантського часу. І що? Ну, якби... ну яка різниця? А вас нічого не змішає? А мені наразі їхати от, більше 100 кілометрів додому. Ну, я встигну до комендантського часу. Ви не зробили клопотання про перенос розгляду справи? Давайте по порядку. Адвокат Кубай Юрій Миколаївич. Добре. Усний договор, згідно якої представляє клієнт. Можна ознайомитися? Можна. Хто у вас не стосується? Що з
саме? Ну, то, що там лежить, я вам надав договір. Ну, навіщо ви мені тоді даєте, якщо це мене не стосується? Ну, ви попросили ознайомитись, я вам надав договір. А потім кажете, це вас не стосується. Ну, ви ж почали дивитися, інші, що там інші, інші документи. Ну, якщо воно там лежить, мабуть, ж воно має, добре. Я маю право це подивитись, чи як? Я, навіщо воно там лежить? Я вам надав договір. Знайомитись, Сережка Карнаушенко, то потом. Ви з договором ознайомились? Так. У вас сумніви є щодо моїх повноважень? То що до ваших повноважень щодо договору? Та ні, немає. Немає. Договор є в наявності. Я є відповідно до цього договору захисником особи, яка притягається до адміністративної відповідальності. Я згоден, там все, там все, там все є, так, там все є. Ви хто? Старший лейтенант 2-го батальйону 5-ї роти Лунін Антон Олександрович. Можете довести свої слова? Так, а вже ж одну хвилиночку, зачекайте, будь ласка. Тя може бути хоча б чуть-чуть уваження к адвокату? Я попросив зачекати одну хвилиночку. А чого він должен ждать? Хай не чекає. Ти що, Бог? Царь? Що він здесь Бог? А ти хто? Я тебе потім розкажу, хто я. Та я як вже знаю. Просто я потім тобі розкажу. Я потім розкажу. Та розкажи, розкажи. Який в нас номер екіпажу? 512? І моніторинг заодно, ви живете сюди. Та викликайте. У мене немає номера телефону монітору. Немає? Немає. Звони на 102. Ну, сейчас. Звони на 102, пока мусор занимается своей неграмотностью. Так, вы сейчас меня образите, намагаетесь? Звони на 102. Шановный. Скажи, что сюда нужно. Вы не вдвоем разговариваете. Ты что-то делаешь, занимайся. Хвилиночку, мы вам дали хвилиночку. Ты что-то делаешь, занимайся. А кто ты такой? А ты кто? Кто ты такой? Я ни уже, с кем не путай. Ты что, начальник управления или что? Да нет, ты сказал мне, что я Бог. Мы вдвоем разговариваем. Мы общаемся с человеком. Вы обстелкуетесь так, что я это чую. Ну, так, а что, ну это ваши проблемы. Вы же до меня звернулись, попросили. Звони на 102. Пока вы предъявите службу. Скажи, у нас конфликтная ситуация с полицейскими. Срочно нужен мониторинг. Так и говори. Не нужен экипаж, а именно мониторинг. Я не претендую на эти вещи. Ні, та просто скользко трошки. Будь ласка, ознайомлюйтесь. Я не зобов'язаний давати своє посвідчення для відеофіксації. Дивіться, згідно статті 20 закону про адвокатуру та адвокатську діяльність, за здійснення своїх повноважень, я можу застосовувати технічні засоби фіксації інформації. Я не проти. Згідно статті 34 Конституції України, я вправі збирати інформацію всіма дозволеними способами. Добре. Я вважаю, що для підготовки скарги на вас мені потрібно зафіксувати дані про ваше посвідчення. У вашому службовому посвідченні відсутня інформація, яка відноситься до персональної. Ви відмовляєте. Я вас почув. Згідно статті 18.3 закону про нацполіцію, я зобов'язаний на першу вимогу надати посвідчення у розгорнутому вигляді. Жодного моменту там не сказано, що я зобов'язаний надати його для відео, фотофіксації. Давайте таке. Відповідно до статті 19 Конституції України, ви вправі діяти в виключний спосіб, визначений законом, в межах своїх повноважень. А вже ж. Тобто ви можете робити абсолютно тільки те, що передбачено законом. Прямої заборони на те, що ви не повинні показувати мені під відеофіксації зміст свого службового посвідчення, немає. Добре, згідно пункту 18.4 я... І давайте всі вместе. Я не зобов'язаний робити щось, що не прописано законом про нацполіцію. Я вам відмовляю фото відеофіксації свого посвідчення. Чому? Тому що я не зобов'язаний чомусь. Це що, упоротий або що? Жодним чином це не сказано. Я не знайомився зі будемо віддільним тим кадром займатися. Я готовий надати для ознайомлення. Фото відеофіксації я не буду. Та візьми, покажи. Якщо у тебе уваження к адвокатам нету. Хто ця людина? Пред'являйте службу. Яка тебе разниця? Шановний, що ви кричите? Так поки, зробіть те, що потрібно. Що ти людей починаєш напрягати? На 9 годин визвав. Бог, что ли, еще? Я тебе вопрос задал. Ты Бог? Я забовязан на твои питания отвечать. Да нужно будешь отвечать. Да, ну змусь меня. Яким чином? Тебе в це дасться. Кто вы? Я ты дурачок. Ні, я не ти. Я ти не дурачок. Ти мене путаєш з ким. Так зробай хоч капельку уваження к адвокату. Якщо ви хочете побачити дурачка, вам потрібно у дзеркало подивитись. Розумієте? Я вам не заважаю. Ти мені покажеш дзеркало? Да, поліцейський, поліцейський, я до вас звернувся, я вас вимагаю. Я з вами спілкуюсь. Якась ви спілкуєтесь з ким у завуку? Так, якась незрозуміла людина так, заважає нам спілкуватись з вами. А я вам не заважаю? Ні.
Ви будете ознайомлювати з моїм посвідченням? Ну так я ж вимагаю, будь ласка, що надаєте. Я не бачу, ви закрили. Я не можу, будь ласка, тут якась людина заважає. Так наведіть порядок. Світло в мене і так є, якщо ну, потрібно. Ну так вазі, безсторонніх предметів, будь ласка. Що безсторонніх предметів? Обложку зніміть. Я не зобов'язаний обложку знімати. Це сторонній предмет, я зворотну сторону хочу подивитися. Зворотня сторона обложку, будь ласка. Вона не все. А що там вам потрібно? Я хочу звірити, чи відповідає воно опису, технічному опису, службового посвідчення, визначить кабінетом. У вас є повноваження звіряти? А як? Ну, не знаю. А які повноваження? Зверніться, будь ласка, в управління патрульної поліції з запросом, чи відповідає моє посвідчення нормативам, чи не відповідає. Я здатний сам визначити. Має є зразок технічного опису, службового посвідчення. Я вам ще раз скажу. Я не зобов'язаний виймати посвідчення своє службове із обкладинки. Ви зобов'язані без сторонніх предметів. До жодних сторонніх предметів. Грошей, бумаг, документів. Це сторонні предмети. Я не можу прочитати всю наявну інформацію. Якщо у вас нема можливості, якісь обмеження, ви вбачаєте. Що тут вас може зацікавити мені? Щоб тебе привлечь? Відсутній напис службове посвідчення. Это первое. Так. Це значить невідповідність, так? Ні. Постанови КМУ не відповідає. Далі, добре. Будь ласка, ознайомтесь з інформацією, хто ви, що ви. Мені не видно, ви сліпите моє в очі фонарик. А мене сліпить це, я не бачу. Куди вам? Так наведіть куди порядок. Вам... Ви ведете розгляд справи, чи я веду розгляд справи? Я з вами спілкуюсь. Який порядок ви хочете, щоб він... Ну, раз вам заважають певні особи. Ну, так, вживайте заходи. Ви так це ж особа з вами чи не з вами? А я про це сказав? Так я вас питаю. Ви дивний поліцейський, якщо ви поліцейський. Це контент, так контент. Тож трошки специфічний адвокат, мабуть. Будь ласка, пред'явіть. Будь ласка, пред'явіть. Ознайомте мене. Мені не видно. Так я ж теж не бачу. Мені очі засліплює, я не бачу, куди вам показувати. Ну давай ми отак. Ти викликав монітор? Да, да, он їдет уже. Вот отдельные бумаги написаны по поводу так тебя. Так я не бачу, вы мой... Ознайомлитесь. Так ну як ознайом, вам за спину заходить? Ты можешь взять пример, вот Сережа Канаушенко дал, ознакомился, все. Я бы призначил вот это помещение какое-то, такого не было. А, просто вам приміщення потрібно? Не потрібно приміщення, мені потрібно світло, мені потрібно стіл, стілець. Може, ви вважаєте, я можу... зробити перенос розгляду справи? Ні, щоб ви, столу, приміщення. Щоб ви потім перенесли на другу годину ночі, я не бажаю. Ні, я якщо бажаєте, давайте перенесемо, якщо вас щось не влаштовує. Я не бажаю, мене не влаштовується. Як ваше ім'я по батькові, підкажіть? Юрій мене звати, все достатньо. Юрій, дивіться, особисто поліцейські розглядають і виносять справи, рішення справи на вулиці, нічого не заважає. У випадку, коли ви його на дорозі зупинили, нема клопотання про перенесення розгляду справи. А якби він заявив клопотання ознайомитися з матеріалами фото-відеофіксації, яким чином ми сьогодні його розглядали? А якби я приніс відеозапис з диском, який необхідно було розглянути, яким чином ми на вулиці о 10-й годині вечора ми б його переглядали? На даний момент немає такої можливості. Так як що нема? Так, а чому? А як ми будемо розглядати? Мені умови належні потрібні. Які якщо... самі вам умови? Я вам уже сказав. Мені потрібні належні умови розгляду справи. Ви розетку подключити, як поліцейський представник влади, що належним умовам є біля будівлі, яка зачинена, в темноті, на лавочку. Бог з ним, ви визначили таке. Я витраплю, кажу, це буде предметом окремої скарги на ваші протиправні дії. Це не тому, наразі, що там якісь наразі я вимагаю специфічне до вас. До кого? Жодним чином. Може, це ви так якось та ви до всіх громадян так відносите? Ну, це ваше бачення. Це бачення всіх, з ким я спілкуюся. А всіх це кого? Ви з усіма спілкувалися? Так, я от спілкуюся зі своїм клієнтом, зі своїм знайомим. Так це ж не всі. А хто ще? Ну давайте зупиняти транспортний зараз знаєте, так, сути, все, будь ласка, пред'явіть для повного ознайомлення. Будь ласка, я не відмовляюся. Я не маю змоги прочитати, ваш ліхтарик світить мені в очі. Будь ласка, дивіться, ось моє посвідчення, ось мій ліхтарик. Лейтенант поліції. Ну я буду переглядатися, чи як? Так, доти, поки камера буде мені світити в обличчя, заважати. Так, положіть от, ознайомтесь сюди. Я вам дякую. Дай я прочитаю. За підказку, будь ласка. Я вже сказав, що на фото-відеофіксацію, можете скажетись, я не зобов'язаний. Лейтенант поліції дійсно до 20.01.24 року. Інспектор УПП Лунін Олександр Антон Олександрович. ХКП 017-140. Присвітліть, будь ласка, себе. 59-53. Все вірно? Так, тепер Антон Олександрович, перед початком розгляду справи, керуючись положенням статті 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення, знаєте, що за стаття, чи пояснення? Можете підказати, я повторю разом з вами. 271, що захисник у адміністративному процесі користується процесуальними правами особи, яка притягається до адміністративної відповідальності.
перше клопотання. Я хочу побачити те клопотання, яке вам передав мій підзахисник при спілкуванні 26.02.2023 року про перенесення розгляду справи. Так, є в наявності, будь ласка. Така ж копія є в нього. Так пред'явіть. Будь ласка. Це повідомлення про запрошення. Так, так, клопотання, будь ласка. Я зроблю копію з нього. Якщо ваш підзахисний не проти. У вас матеріали ці, ну, при чому тут підзахисний? Ні, я маю почути, що він не проти. Антон, може, він скаже через 2 хвилини, а я проти. Я вам ще раз повторюю, що я, як його захисник, користуюся його процесуальними правами. Я вас почув. Ну, так, а в чому? Ви не проти ознайомлення? З моїм адвокатом. Ні, можеш спросити, ти не дурачок? Положіть сюди, я ви знов про себе щось розповідаєте? Ми вместе розговорюємо. Это тебе наказание. За то, щоб ти не знімав на свій личний телефон. Не кажи глупих речей. То, щоб ти не знімав на свій телефон, понял? А що, мені щось заважаєш чи що? Да, це перед... Ну, поучи Конституцію, поучи закон о поліції, і потім будеш щось вопити, понял? Скарги будеш писати? Конечно, буду. Конечно, я напишу. Пришлите. Конечно, я напишу, ти що думав? Та я багато чого думав. Я тебе отдельное внимание уделю во втором батальоне в 5-й роте. Отдельное внимание. А можно мои данные не фиксировать на личный телефон? И... А какие ваши особистые данные я фиксую на особистый телефон? В клопотании написано моя фамилия, имя, отчество. Так, ну, эти документы были у меня в руках несколько дней. Все, собирайте. Не бентежить. Ну, сейчас я не хочу, чтобы вы их фиксировали. Я их не фиксую. Антон, да. Так. Дивіться, тут так, це клопотання скеровано начальнику патрульної міліції, майору поліції Стрижак. Я так розумію, що ви отримали це клопотання. Так, воно ж в мене. Не а я не бачу реєстраційного номера фідного документа. І не бачу резолюції, що на вас розподілили справи на вулиці. Шевченка. Чому цей документ не зареєстрований? Запрошував водія на розгляд справи безпосередньо я. Да. Так, як це і було, і так, як запрошення, повідомлення є. Нам нужен отдел моніторинга. Все, більше не треба нічого говорити. Після розгляду справи, не питання. Ви, я продивлявся це відео, ви повідомили, ви чи ваш напарник, я вже не пам'ятаю. Ну, будемо казати, що ви особисто спілкувалися весь час. Ви продиктували не на власне ім'я, на ім'я Альони Стрижак, керівника УПП в Харківській області. Так, рапорт пишеться безпосередньо на... Вищестоящее руководство нужно. Ви кажете, по одной простой причине. Тому що клопотання... Будем писать все. Будь-якого характеру подається на ім'я особи, яка здійснює... Шевченка, 26, главный вход. Таким чином, якщо ви визначили особу, на яку подається клопотання, як Стрижак, цю справу має розглядати Стрижак, а у вас прізвище дещо інше. Трохи інше поки що. Тоді моє питання, чому це клопотання не зареєстровано в канцелярії управління патрульної поліції в Харківській області? Раз. І де там віза Альони Олеговни Стрижак про те, що вас визначено як особу відповідальну за розгляд адміністративної справи стосовно мого клієнта? Я вибачаюсь, але поки що з такими самими моментами, про які ви кажете, я не стикався ще. Тому не можу вам відповісти, чому тут давайте немає стикатися. Розумієте? Бінго. Давайте, якщо ви з цим не згодні... Ага, якщо я можу ви... вас скажете ваші дії. Так, будь ласка, скажіть. Ну, якщо ви з цим не згодні. Давайте стикатися. Ну, скажіть, будь ласка, а чому відсутні... Ви будете спілкуватися, ще адвокат. Давайте... Ви казали 2 хвилини назад, чи ви не спілкуєтесь? Я вам такое сказав? Антон, я не спілкуюсь. Це ж не провоцирую. Ви сказали, я такого не говорю. Ласка, а на другу частину? Я сказав, ви спілкуйтесь з адвокатом. Все, ну так я спілкуюсь. На друге питання, надайте відповідь, чого це клопотання не зареєстровано по канцелярії УПП? Я не маю такої інформації, що воно зобов'язане бути зареєстровано. А чому ви не передали на реєстрацію? А я? А як іначе? Я перший раз просто чую. Тому що ти безграмотний, от і все. Це мені ПТУшник розказує. ПТУшник? Та цей ПТУшник тебе вже напіхав. А до речі, а чому у вас погони... Антон Олександрович, у вас погони старшого лейтенанта, посвідчення лейтенанта. Хто ви насправді? Ці питання до керівництва, будь ласка. Чому мені не видають нове посвідчення? Нового так ви старший лейтенант? Так, я старший лейтенант поліції. Я надав свою інформацію про себе відповідно. Це буде окрема скарга от, представникам моніторингу. Ряжений. Ви ж до тих пір, поки не змінили посвідчення, ви ж маєте носити лейтенантське погони. Ну, то таке. Ці питання ж не до мене, до керівництва. Чому мені не оновлюють мої службові посвідчення? Так, де Стрижак? Цей час саме, що цікаво? Ні. Я ж не маю інформації. Дивіться. Якщо і мав би, то не надав. Дивіться. Так вона має тут бути. Вона бути, він відніше. Ні, ну як відніше?
На її ім'я подано клопотання по перенесенню розгляду справи. А замість неї з'явилися ви. У вас прізвище дещо інше, ніж Крижак. Ви на дівчину не схожі. З цієї причини ви бажаєте перенести розгляд? Ні. Я не бажаю. Я не бажаю, я вам вже відповів. Ви ще раз хочете цю саму відповідь мене почути, чи як? Я хочу від вас почути, що ви не володієте інформацією, ви не здатні розглядати. Я вам таке повідомив, що я перший раз чую про те, що повинна стояти якась ревізія, що я повинен це реєструвати в канцелярії. А що, звернення громадян, вони не реєструються через канцелярію тобто? Я не чую про це, для перший раз про це чую. Ну ви офіцер, ви як згідно погон старший лейтенант, згідно посвідчений лейтенант. Ну ви офіцер, ви навіть не сержант, не рядовий. Ви офіцер. У вас має принаймні бути вище, юридично тобто вища освіта. Є. І ви маєте розуміти більш-менш таке, що організація діловодства, да? Порядок проходження документів, їхня реєстрація, порядок видачі. Я вам, ще раз повторяю, що тобто ви просто я не володію інформацією про те, що має бути щось зареєстровано у канцелярії. Розумієте? Я відповів вам на ваше питання. Чому ви не віддали тоді на реєстрацію цей документ? Дайте я вам відповів на ваше питання, що я не володію інформацією про те, що цей документ должен бути завізований якимось чином. За візу ми розібрались. Так. Чому ви на реєстрацію до канцелярії не віддали? Давайте ще раз, четвертий раз вам скажу. Чому не віддали? Що саме? Тому що це клопотання, чому не віддали на реєстрацію? Я сказав вам ще раз, вже вкотре, що я не володію таку інформацію, що це клопотання має бути подано до реєстрації, завізовано. Давай, подержи. Ще якось зареєстровано. Держи. Я відповів на ваше питання? Ні, не відповіли. Ну, ми та проїхали. Проігнорували, дивіться. Я не відповів. І крім того, дивіться. Я заявляю вам відвід з наступних причин. По-перше. Клопотання про розгляд справи подавалося на ім'я Стрижана. З вашої подачі. Так. Це зафіксовано відеозапис. Я так розумію, що саме Альону Олегівну Стрижак було визначено для розгляду цієї справи. Наразі вона відсутня. Хто ви, я не розумію. Посвідчений лейтенант, в формі ви старшого лейтенанта. Чому саме ви себе, чи хто вас визначив на розгляд цієї справи, я ніц не розумію. Тобто, ви, я вважаю, ви особа, що не є уповноважена на розгляд саме цієї конкретної справи, саме відносно моєї клієнта. Далі. Я вбачаю в ваших діях порушення, як норм моралі, так і норм конституційні. Щодо призначення розгляду справи близько до комендантської години, поза процесуальний спосіб, в умовах неналежних для розгляду справи. Ви не здатні організувати нормальні умови моєї діяльності. Я не здатний в таких умовах належним чином здійснювати захист та представництво інтересів своїх клієнтів. Оце стояти тут, от, ловити, ну, що-то калюю. В луже розсмотрення. Мені не потрібно визначення. Я вибачаюсь, зараз ви цим займаєтесь, у вас це вдається робити? Не вам вирішувати. Ні, ну я вам задаю звичайне... Вам потрібна консультація? Ні, я вам задав звичне питання. Це для мене не звичне питання. Розгорнуте питання, дає відповідь так чи ні? Немає такого, ви знаєте. Давайте послухайте моє далі. Крім того... Ви не можете відповісти так на мене. Я не хочу відповідати на ваше запитання. 26.02.2023 року ви спілкувалися з моїм клієнтом. Так. І коли він вам повідомив про те, що у вас відсутні законні підстави, вимагати страховий поліс, скорочений називаємо його так, оскільки це не передбачено законом, він послався на закон про державне, про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власника наземних транспортних засобів. Ви сказали, що ви не знаєте такого закону. Ви почали вимагати від мого клієнта роз'яснення, конкретних посилань і вимагали від нього довести свою правову позицію. Так у мене презумпція невиновності. Є стаття 62 Конституції України, яка встановлює презумпцію невинуватості. Є таке поняття, як кодекс адміністративного судочинства, який визначає навпаки, встановлює презумпцію винуватості службової особи, суб'єкта владних розпоряджень. Іншими словами, мій клієнт не зобов'язаний вам щось доводити. Таким іншим ніхто і не казав, що ви зобов'язані. Ви мене, будь ласка, не перебивайте. А знайомите там, де я сказав, що ви мене зобов'язані? Все під відео є. Ми все відео є. Давайте зайдемо в приміщення. Були приміщення все інше. Я вважаю, що ви на відео підтвердили те, що ви не обізнані з цим законом, який регулює все ж таки обов'язково страхування цивільно-правової відповідальності. А якщо ви не знаєте цього закону, ви не вправі навіть з морально-етичної точки зору розглядати справу по 126 частини 1
за відсутність, нібито відсутність, страхового полісу. Заява про відвід подається в письмовому вигляді. Якби ви визначили місце і час розгляду справи в межах роботи управління патрульної поліції в Харківській області, я б цю заяву подав до канцелярії. Вона була розписана. До речі, щоб ви там знову дурницю не утворили, ви самі на себе заяву про відвід розглядати не можете. Це так, на всяк випадок, щоб ви знову халепу не попали. Тому я до вас, як до поліцейського, як особі, яка, ну, уявимо, що уповноважена на розгляд справи, звертаюся з заявою про відвід. Ось вам відвід. А мені на другому приміру. Автограф, що ви його отримали. У вас є другий примір? Звичайно. Давайте я ознайомлюсь. Держіть.